Україна та Швейцарія завершили направлення запрошень на глобальний саміт миру, який запланований на 15 та 16 червня на швейцарському курорті. Як зазначив у своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський, саміт буде фактично першим реальним шансом розпочати відновлення справедливого миру. Всі маємо розуміти, що лише глобальна сила здатна примусити Росію до миру. І саме тому працюємо, щоб залучити якнайбільше учасників до саміту у Швейцарії та відповідної комунікації. Маємо також розуміти і те, що Путін спробує і різними маніпуляціями, і силою ударів своїх терористів спробує зірвати цю роботу. Наші зусилля, спроби послабити українські позиції, всі наші позиції і на полі бою, і в дипломатії, і в інформаційній сфері мають бути зараз однаково сильними, щоб нам тиснути і наближати наші результати. Окупанти мають втратити змогу тиснути і здобувати щось для себе. Тож наша сила, наші можливості, наша зброя, єдність із партнерами – все це має працювати разом і буде працювати. Тим часом ОМЗС Швейцарії висловили переконання, що країна-терористка має бути залучена до мирного процесу, оскільки без неї він немислимий. Утім, Росії серед запрошених на глобальний саміт миру на цьому етапі немає. Країна-агресорка і сама публічно заявляла, що не зацікавлена в участі в цьому зібранні. У свою чергу очільник українського МЗС Дмитро Кулеба раніше зазначив, що Росія може бути учасницею мирних переговорів за двох сценаріїв. Або якщо країна-терористка зазнає поразки на полі бою, або якщо буде створено коаліцію країн, які поділяють однакові принципи та однакові підходи, що допоможе визначитися із подальшими діями. У 115-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України офіційно відповіли на закиди про нібито втечу їхніх бійців з позицій біля села Очеретине на Донеччині. Тиждень тому аналітичний портал Deep State звинуватив командування підрозділу в проваленій обороні. Далі це повідомлення почали активно підхоплювати російські ресурси. Ось що на це відповіли у бригаді. Нещодавно Роман Погорілий, засновник інтернет-ресурсу Deep State, повідомив у телеграм-каналі, що 115-та УМБР є відповідальною за крах оборони в районі населеного пункту Очеретине. Звинувачення з боку Романа Погорілого є неправдивими. Звинувачення, хто винен або не винен, встановлює виключно комісія за результатами розслідування. У дописі на офіційній сторінці бригади у Фейсбук військові повідомили, що попри шалений тиск росіян, які кидали у бій проти 115-ї бригади утричі більше живої сили, ніж до цього, вони продовжували стояти і знищувати ворога. Окупанти щоденно здійснювали по позиціях бригади кілька десятків ударів кабами. До сотні артилерійських обстрілів били градами, мінометами, великою кількістю FPV, а також робили скиди з дронів, навіть хімічних речовин. Внаслідок цього на кількість позицій відділень разом з особовим складом були знищені ворогом. Тим не менше, всі бійці 115-ї бригади ЗСУ, які були на позиціях, не тікали, вели бої з силою противника, який перевищував наші сили в 10-15 разів, захищаючи кожен метр української землі. Тим самим вони надали можливість, утримуючи ворога, закріпитись бригаді на більш вигідних позиціях на підступах до околиць населеного пункту Очеретине, захистити населений пункт і дати змогу вступити в бій іншій свіжій бригаді, яка замінила 115-ту ОМБР для подальшого захисту населеного пункту Очеретине. Одне задоволення – це коли палає ворожа техніка. Так підписали ось ці кадри знищення ворожої техніки бійці 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Це чергова спроба росіян прорвати оборону на Авдіївському напрямку, то як наслідок – видовищний зрив планів окупантів нашими оборонцями. У цей день оператори FPV-дронів 47-ї бригади у взаємодії з артилеристами та екіпажами «Бредлі» знищили 7 одиниць російської техніки. Серед них – танки, броньовики і, на додаток, ліквідована жива сила противника. Жага до кривавих грошей приправлена божевільною кремлівською пропагандою змусила стати до лав путінського війська двох молодиків, чиї домівки за 9 тисяч кілометрів від України. Євген та Аким уклали контракт ще торік влітку, були штурмовиками, втім присягаються, тут не вбили жодної людини. Натомість скаржаться на місні штурми та погрози з боку командирів розстріляти у разі невиконань завдань. Відомості про те, що відбувається в Україні, черпали, звісно, з федеральних каналів, де розповідають про страшилки бандерівців. Втім, і у нині у полоні жодних ознак фашистської держави у своїй батьківщині не бачать.
першу чергу гроші на квартиру, на машину. Долги дати. Щоб судимості погасити. Ну, там соцпакет, обіліці. Ну і денег. Ці заробітчани на крові приїхали сюди здалеку. 31-річний Євген з Хабаровського краю. Жаліється, мрія про власне житло майже здійснилась. Роздумування були то, що квартиру купити. Ну, вистачає на квартиру? Ну, практично. А скільки ще треба? 1300. 1300 – це 1,5 місяця служби ще, так? Да? Да. Ну, не сложилось. Да. А ось грабіжник Аким з Якутії, якому лише 23, бідкається, йому не доплатили. Мені обіцяли платити кожен місяць 210 тисяч рублів, але з августа по до января мені платили тільки частину 40 тисяч. Обидва штурмовики, опустивши очі, твердять, від минулого літа на фронті не вбили жодного українця. Скільких українців вбили? Ніскільки. А ви скільких вбили? Ми не вбили нікого. У них геть скалічена кремлівською пропагандою свідомість. Ось так Євген намагається пояснити, що в Україні квітне фашизм, а Росія прийшла від нього звільняти. Говорять, що це читали по-німецьки, там, ну, то, що фашизм і так далі. Вам знакомі основні признаки фашистського государства? Ні. Ну, як ви тоді можете определити, фашистське це государство чи не фашистське? Ну, как бы... По телевизору сказали? Да, по телевизору это все. Окремі ознаки фашизму, за італійським ученим Умберто Еко, окупант сприймає байдуже. Вам ніякою страною це не напоминає? Культ традиції, неприятие модернізму, ксенофобія, расизм, одержимость теоріями заговора, культивація чувства нахождения в осаді. Жизнь понимается как непрерывная война, а пацифизм как сотрудничество с врагом. Неприятие нестандартного сексуального поведения никакой страну не напоминает. Нині після м'ясних штурмів. Нас кидали пушечным мясом. Нам полковник наш позывной Метис сказал, пойдете назад, тогда расстрел будет. Полонені твердять, усвідомили, що вони тут окупанти. По людям я видел, что они не рады, то, что российская армия пришла. Даже слышав висказування, що, ну, то, що зачем сюди прийшли, без вас, от вас стало тільки хуже. Із полоненими нині працюють слідчі СБУ, а ті каються, чи то роблять вигляд. Ми вторглись просто в вашу країну. Ну, вторглись та вторглись, ну ви ж підзаработати поїхали, ну, в основному. Як би, об этом раніше не думав. А зараз зрозумів. Лучше в тюрму сісти, чим далі йти служити. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вік» на СТБ. Єдині новини. Уряд Британії профінансує в Україні 13 інноваційних проєктів з відновлювальної енергетики. Конкурс на проєкти оголосили торік після конференції з відновлення України в Лондоні. Провели його в рамках українсько-британського енергетичного партнерства. Серед ідей переможців, зокрема, переробка акумуляторів від автівок на домашні зарядні пристрої, чи завод з виробництва водню з води на Одещині. За умовами конкурсу 30% грошей на реалізацію проєкту мають внести українські виробники, а решту 70% отримують від британських грантодавців. Було відібрано 13 компаній, різного роду проекти, які всі мають на меті забезпечити зелений перехід. І з тих 13 компаній, відповідно, уряд Британії виділив 16 мільйонів фунтів, які будуть зараз їм надані. В рамках отриманого гранту ми завершимо розробку комплексного техніко-економічного обґрунтування, яке буде складатися з 4 елементів. Перший елемент – це завод з виробництва водню, електролізний завод. Для нас зараз важливим бути готовими до нашої перемоги, щоб ми змогли розпочати будівництво. Наскільки доступні укриття поруч із вашим будинком? А чи доступні вони для людей з інвалідністю чи з дітьми? На цими і не тільки питаннями, пов'язаними із сховищами, у різних містах країни задумалися волонтери правозахисної організації «Центр громадянських свобод». Вони провели уже друге дослідження і виявили, що до чверті укриттів взагалі не можна знайти. Попри те, що ті визначені офіційно. Відкритих із них, що вдалося віднайти, все ж більше, але, до прикладу, у Львові потрапити можна лише у кожне четверте укриття. А у Миколаєві і геть лише в кожне 14-те. Найкраща ситуація виявилася на Сумщині, у Шостці. Там відкрите ледь не кожне. Яка ж ситуація у Києві, дізнавалася Аліна Матвійчук.
Самісінький центр Києва. Команда громадського контролю йде перевіряти тутешні укриття. Пише режим роботи цілодобово, вид укриття, підвал житлового будинку. Ми рушаємо із ними. І одразу ж перше зауваження. Тут, власне, проблема з позначкою, що її фактично не видно. Вона дуже вигоріла, але вона має бути видима з вулиці і вона має бути там червона. І так. Я зі своїм поганим зором точно б не помітила. Уже всередині двору напис яскравіше. Проте, виявляється, це не підвал будинку, а паркінг. Його охоронець Юрій каже, в укриття люди хоч і менше десятка, але ховаються постійно. Часто таке буває, що ночі стукаються? Ну, от останнє час в 5 часов утра постоять. На ніч ворота паркінгу закриває, але певнить, він постійно на посту і у випадку тривоги завжди відкриє. Ми ж йдемо вниз. Обережно, скільки воно безпечно. Да. Це абсолютно небезпечно. Волонтери кажуть, укриття доступне. І хоч і має різкий спуск, сховатися тут можуть і люди на кріслах колісних, і батьки з немовлятами у візках. Тут є трохи місць для сидіння, до них можуть бути питання, але от ми бачимо якісь каремати. Тут є запас питної води, є електрика, є вентиляція повітря. Швидше за все, немає туалету в бральні і немає розеток, що теж не дуже окей. Хоч Юрій на вахті згодом скаже. Це вода із-під крана. Рушаємо у наступне сховище. За збігом це те саме укриття «Терес-стриптиз-клуб», який мій колега Борис Бондарчук інспектував за місяць до повномасштабного вторгнення. А ви знали, що тут укриття? То, бо ви убіжище. Коли буде надзвичайна ситуація, ви пустите сюди? Звісно. Як і тоді, нас теж пускають у бомбосховище. І так само не дуже охоче, але все ж показують, де люди можуть укритися у разі тривоги. А ви пускаєте, наприклад, під час тривоги, коли люди до вас спускаються, то ви? Ну, можеш пустити. Чи багато людей тут у вас сховалося? Багато. Наша знімальна група, як і волонтери, завчасно не обирали укриття для перевірки. Через додаток «Київ-Цифровий» шукали найближче у центрі, де щодня проходять тисячі людей. У третє укриття, як у стриптиз-клуб, маломобільні групи населення не потраплять. Там надто круті сходи. Проте волонтер Дем'ян каже, сьогодні нам ще дуже пощастило. Дуже незвично для нас, що ми прямо заходимо в три укриття, які плюс-мінус хороші. З укриттями приватної власності, навіть коли вони занесені до офіційного переліку, часто там охорона, чи консьєрж, чи ще хтось не пускають. Один раз навіть місцеве ОСББ викликало поліцію. Загалом команда громадського моніторингу ОЗОН підрахувала, у Києві відчинені усього 53% укриттів. У різних районах міста у різний час волонтери перевірили 120 сховищ. І хоч у порівнянні з 22-м роком є певні позитивні зрушення, питання доступності укриттів і досі дуже проблемне. Надто для людей з інвалідністю, каже громадська активістка Уляна Пчолкіна, яка початок повномасштабного вторгнення пережила у багатоповерхівці в Бучі. Нам йти було просто нікуди і немає досі. Я живу з усвідомленням, що в будь-який момент я можу померти, я прийняла цей факт, я не реагую на повітряну тривогу. І це дуже погано, але в мене немає вибору. Захисник або захисниця, які втратили здоров'я на фронті, захищаючи нас з вами, повертаються додому і можуть померти через те, що їм немає де сховатися. Правозахисники дивуються, аби укриття справно функціонували і були доступні. Все начебто і є, і закони, і прописані вимоги, але їх виконують лише відповідальні і сумлінні балансоутримувачі. Тож, кажуть громадські перевіряльники, єдиний вихід, як вже зрозуміли з досвіду, вказувати на проблеми персонально відповідальним за кожне конкретне укриття. В 23-му році в нас розпочалася співпраця з департаментом муніципальної безпеки КМДА. Ми їм передали тоді 25 адрес з проблемних укриттів по Києву, і тоді департамент дзвонив в райони до балансу утримувачів укриттів. І вони комунікували про те, що дивіться, у вас немає вказівних знаків, у вас немає таблички, у вас закриті двері, було затоплене укриття. І оцими спільними зусиллями нам так вдалося покращити дійсно ситуацію з цими конкретними укриттями. Якщо ж ви маєте нарікання на укриття, можете написати про це до Open Shelter Bot у Телеграмі. Це офіційний помічник від Міністерства з питань стратегічної галузі промисловості. Це насправді дуже шалена проблема, і на третьому році повномасштабної війни, ну, це абсолютний сором мати такі проблеми з інформуванням і доступністю. Аліна Матвійчук, Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Українська мова стала домінувати в найпопулярніших соцмережах. Таку статистику за 23-й рік оприлюднив мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Проаналізувавши український сегмент онлайн-пільнот, дослідники підрахували 90% публікацій у Інстаграм, 80% у Фейсбук та мережі X написані українською. Своєрідний рекорд встановили в Ютуб. За останні півтора року частка україномовного контенту сягнула 45%, у той час, як до війни, становила лише 5%. За словами омбудсмена, варто відзначити
українізацію столиці та області. За мовною поведінкою ця територія наблизилася до західного регіону. Дуже важливо, що вперше українська мова зміцніла у Харківській, Дніпропетровській і Миколаївських областях. Загалом майже в усіх регіонах країни зафіксоване збільшення питомої ваги української мови на 10-15%.